Володимир Зеленський звернувся до Сполучених Штатів із закликом визнати Росію державою-спонсоркою тероризму. Про це він повідомив у своєму нічному зверненні. Відповідна резолюція уже погоджена американським сенатом. То з якою ймовірністю Росія таки буде визнана Сполученими Штатами спонсоркою тероризму? Про це ми поговоримо із журналісткою «Голосу Америки» Катериною Лісуновою, яка з нами наживо із Вашингтону. Катерино, вітаю тебе. Вітаю тебе, Яно, і усіх глядачів ефіру. То скажи, чи всерйоз у Сполучених Штатах розглядають можливість визнання Росії державою-спонсоркою тероризму? Ну, як мінімум, минулого четверга в комітеті із міжнародних відносин Сенату проголосували і затвердили цю резолюцію, що означає, що вона вже має шанс на винесення далі на голосування в Сенаті. Як відомо, спершу цю резолюцію ще на початку травня презентували в Сенаті республіканець Лінсі Грем, а також демократ Блюменталь, і потім дзеркальну таку саму резолюцію презентували в Палаті представників. Відтак, якщо в комітеті із міжнародних відносин Сенату вона вже погоджена і вже готова до голосування, то в Палаті представників цей процес лише відбувається. Як відомо, треба, щоб обидві палати проголосували дзеркально цю резолюцію. Водночас це лише резолюція і не є законодавчим процесом в рамках Конгресу. І це є лише звернення до Держдепартаменту, який є частиною адміністрації президента Джозефа Байдена для визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм. Тому що саме адміністрація Байдена, в яку входить Держдепартамент, безпосередньо саме Держдепартамент має право і має можливість визнати Росію як державу, яка спонсорує тероризм. І на цьому безпосередньо наголошували мені сенатори, з якими я спілкувалася у четвер, і казали, що те, що прийняли в безпосередньому комітеті Сенату, це лише один із кроків, і навіть після фінального голосування далі справа буде йти за Сенатом. Як відомо, не так багато країн визнали терористами, а як саме це безпосередньо стосується Куби, Сирії, Ірану, і як наголошують конгресмени, як на Росію це може вплинути, безпосередньо це може посилити можливість санкцій, а також зменшити можливість співпраці інших держав з Російською Федерацією, тому що якщо Російська Федерація, як мінімум Сполучених Штатів Америки, буде визнана державою, яка спонсорує тероризм, то для інших держав це буде співпраця з країною, яка спонсорує тероризм. Але конгресмени, сенатори також наголошують, що визнання лише Сполученими Штатами Америки замало, і до цього мають підключитись також і країни, партнери Сполучених Штатів і України. Ну, Сполучені Штати тут флагман, очевидно, і якщо таке рішення буде ухвалене Білим домом, то відповідно і інші країни, я думаю, до цього прислухаються. Але за твоїми спостереженнями, чи є політична воля у США, у керівництва країни ухвалити таке рішення? Безпосередньо, якщо казати про заяви конгресменів, сенаторів, то вони підтверджують, що тут немає сумнівів, і що, і навіть експерти, з якими я спілкувалась, стверджують, що знайти доказів того, що Росія спонсорує тероризм, не доведеться, не потрібно багато часу, тому що це стосується не лише дій Росії в Україні, але також в Сирії, в Грузії, в інших державах, де Росія безпосередньо підтримувала окремих бойовиків або сама була напряму залучена до певних дій. Так, одним із прикладів є бойові угрупування Вагнера, які безпосередньо діють за підтримки Російської Федерації. Це є одним із тих доказів. І, як кажуть експерти, знайти докази того, що Росія є спонсоркою тероризму, не так важко, не важко в принципі взагалі. І тут, як ти правильно зазначила, питання лише політичної волі, але як на рівні Конгресу, так і на рівні Білого Дому вже все частіше з'являються заяви про те, що Росія безсумнівно є спонсором тероризму, і тут наразі є питання лише процедурне, наскільки я розумію, але поки що, як я вже казала, лідирує в цьому питанні Сенат. Палаті представників поки що в комітетах не прийняли цю резолюцію. Так, Кать, зрозуміла. Тебе будемо слідкувати за цією темою. Дякую за те, що до нас долучилася. Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки» із Вашингтона, стала учасницею нашого марафону.